Сьогодні усі прийоми ловелесів попадаються такі, що, скажімо так, бабники. Викриємо у таємному експерименті. Вова. Альона. Обеззброюючі компліменти. Твої глаза, вони опасні на самом деле. Профі в жіночих темах. Вчора буквально пересмотрел «Дьявол носить правду». Ти не можеш, тому що не зможеш такі. Та інші методи зваблення. Ти Овен? Да. І тебе не проведеш.